На Килимі відбувається сутичка за перше місце у ваговій категорії 63 кілограми між Данилом Цимбалом з Донецької області та Назаром Левченком з Дніпропетровської. Тут ніби суперники всі таки досить сильні, особливо з останніми. Він хлопець дуже технічний, добре кидає, а я досить таки рубцевий борець. Мало роблю прийомів. Ну, сутичка була важкою, цікавою. Ні, йому, бачив, важко було. І мені. Боролись на витривалість. Він намагався не підставлятися на китки. Хлопець, видно, витягував, старався. Польська збірна вперше взяла участь у турнірі. Олександр Мілевчик з Поморського воєводства Польщі виборів третє місце у ваговій категорії 67 кілограмів, розповів про те, чому бере участь у змаганнях. Взагалі весь турнір – це було таке швидше випробування своєї форми перед чемпіонатом світу. І я вважаю, що ми виступили досить непогано. Я виступив добре. Поєдинок за перше місце у ваговій категорії 72 кілограми між спортсменом з Польщі Кондратом Козловським та українцем Ігорем Бичковим прокоментував суддя змагань Олег Собчук. Козловський дуже активно почав, дуже. Десь на другій-третій хвилині видно було, що вже поступово Козловський здає темп. І тоді Бичков пішов в атаку і декілька активних дій провів, заставив Козловського помилитись. Він декілька разів зірвався, це було видно, судді це оцінили. Кубками, що за моєю спиною, нагородять сьогодні 40 спортсменів-учасників всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби імені Євгена Ворка. Вони змагалися у 10 вагових категоріях, повідомив співорганізатор змагань Андрій Талабан. Співорганізатор змагань Андрій Талабан розповів, скільки спортсменів відібрали на турнір на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він пройде з 12 по 18 серпня цього року в Естонії. Зібрали 10 категорій, це 10 чемпіонів. Одна категорія 82 не розглядалася, тому що була медаль чемпіонату Європи, тому 9 чоловік відібралися. Владислав Кузько з Запоріжжя поїде на чемпіонат світу з греко-римської боротьби. Він переміг у ваговій категорії 55 кілограмів. Це не просто турнір був українців, це був відбір на чемпіонат світу. А чемпіонат світу – це дуже вже важливі змагання. І завдяки цьому турніру відібралась збірна, яка буде представляти Україну на чемпіонаті світу. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини.